якщо б ви мали змогу поїхати куди завгодно, де знаходилося б це місце? Моє вдома. Київ – місто мого серця. Місто, де люди радіють життю, де народжуються натхнення. Місто контрастів, місто архітектури та історичних пам'яток. Тут я прожила більшу частину свого життя. Все починалося з Русанівки, Київської Венеції. Широкі бульвари, квітучі дерева, Дніпро. Це все створює особливу атмосферу, ніби оазис в мегаполісі. Найкращі згадки з дитинства. Пам'ятаю, як метро здавалося чимось загадковим. Саме так починалася кожна моя маленька подорож. Станція Лівобережна, Гідропарк, Дніпро та нарешті станція Арсенальна. 105 метрів під містом. Тиша, в якій лунає звук підземних поїздів. Обережно, двері зачиняються. Ранкова кава на місці старого заводу «Арсенал». А може ще й сніданок? Мій улюблений парк дитинства – Маріїнський. Пам'ятаю, як ходили сюди з мамою на прогулянки і пікніки та бавилися з татом на дитячому майданчику. Залишилося ще зовсім трохи, і ми побачимо центр міста. Але не варто спішити, насолоджуйтесь весною. Зверніть увагу на неймовірну архітектуру, прислухайтесь до звуків міста, деталі, на які зазвичай немає часу. Починаєте впізнавати велич Хрещатика. По дорозі світ моди ЦУМ, а на останньому поверсі – улюблена тераса Мілк-Бару, де можна випити кави та спостерігати за містом. Ось і пасаж. Популярна вулиця Києва, яка нагадує коридор з бутиків. Наступна зупинка – Майдан Незалежності, серце Києва, яке бачило немало сліз та багато надій на світле майбутнє українського народу. Трохи вище можна піднятися на оглядовий майданчик та просто спостерігати за життям Києва. Далі минаємо Європейську площу, арку свободи українського народу. Та нам відкривається неймовірна панорама Києва. Це місто заворожує своєю красою. Неймовірний скляний міст, довжиною в 212 метрів, з видом на Дніпро, Лівобережжя та Поділ. Проходимо фунікулер. Кияни все ще мають змогу проїхатися цим нетиповим транспортом, який поєднує історичне верхнє місто та Поділ. Андріївський узвіз для мене дуже романтичний. Завжди любила розглядати антикваріат та заходити на каву в затишні кафешки. Замкова гора – одне з наймістичніших місць в Києві. Не впевнена, чи хтось тут чаклує, але заходи сонця тут дійсно чарівні. Далі – пейзажна алея. Тут почуваєшся як маленька дитина, яка потрапила у фільм «Аліса в країні чудес». хочеться розглядати мозаїку та кожну скульптуру. Йдемо далі. Вже видніються Золоті ворота, одна з найдавніших споруд Східної Європи. Тут ніби дивишся все наскрізь призму часу. Сучасність поєднується з історією. Неймовірні будинки з унікальними дизайнами та модні люди, які поспішають випити каву на Рейтарській. Для мене Софіївський собор асоціюється зі спокоєм та внутрішнім затишком. Ніби на хвилину весь час зупиняється, і цілий Київ живе тільки для тебе. Незважаючи на те, що нас хотіли зламати, хотіли відібрати наш край та волю, наші серця продовжують битися завдяки нашим мужнім воїнам, згуртованості українського народу та великій підтримці. Щиро дякуємо за цю можливість. Незважаючи на все, Київ – місто щасливих і цілеспрямованих людей. Для кожного воно особливе по-своєму. Для когось це місто сім'ї та друзів, а для когось це нові можливості. Любов до нього може бути різна. Я люблю Київ за людей, за автентичність, за його масштаби, за круті місця. За те, що він поєднує в собі і історичність, і сучасність. За гарну весну. За смачну їжу. За Золоті ворота. Бо тут затишно. За його глибину, історію і за мою закоханість в нього з першого погляду. Ну що, до зустрічі в Києві. But I was choking on grace.